Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 4 вересня 2014 року, четвер. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого мученика Агатоніка і тих, що з ним. Агатонік загинув за Христову віру від меча за наказом імператора Максиміана. У той час засвідчили свою віру в Ісуса Христа мученицькою смертю також побожні християни Зотик, Теопрепій, Акендин, Саверіан і Зенон. Їх після жорстоких мук розіп'яли на хресті. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від Євангеліста Марка з 3 глави з 28 по 35 стишок, де є такі слова. «Істинно кажу вам, усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто хулу вирече супроти Святого Духа, тому повіки не проститься, той підпаде під гріх довічний. Вони бо мовили, він має нечистого духа, приходять мати його та брати його, і, стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього, ті йому й кажуть, ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають. А він у відповідь їм, хто моя мати та брати мої? І поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже, ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Возлюблені у Христі, за останній рік ми вже з вами звикли до трагічних новин з початку побоїв та смертей на Майдані, а останні місяці новин зі сходу нашої країни про кількість вбитих та поранених воїнів. Логічно, що біль та гнів народу від цього ще більше зростає. Але рано чи пізно війна скінчиться. Наші солдати повернуться додому, та чи знайдуть вони те, що захищали? Дане запитання риторичне, бо ж певна річ, всі, хто повернеться, знайдуть своїх найрідніших та свої домівки. Але чи знайдуть вони мир, якщо в наших серцях залишиться біль та гнів? До наших роздумів добрим прикладом може послужити Німеччина, для якої війна закінчилася 45-го року, а також Росія, яка гнівно продовжує цю війну вже майже 70 років. Фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Вінстон Черчилль. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.